На Донбасі сьогодні один поранений військовий підірвався на міні неподалік від Луганського. Протягом доби бойовики вже 5 разів порушували режим тиші, били переважно зі стрілецької зброї. Останнім часом нашим захисникам особливо дошкуляють снайпери. Із бійцями на передових позиціях поговорив Ігор Левинок. Якщо пройти метрів 300 вперед в ту сторону, то потрібно надівати каски, тому що ворог буде стріляти снайперської або стрілецької зброї. Тут зазвичай так. Передмістя окупованого Донецька, і солдати застерігають. Тут зазвичай так. Ворог стріляє. Перемир'я, не перемир'я, а треба бути обережним. З того боку прилітає часто. Кожен день, не то що майже, а кожен день є обстріли. Обстріли різного варіанту, і з крупнокаліберної зброї, вибухи. Там, за окопами, теж Донеччина. Наша, кажуть бійці, не територія, а батьківщина, яку треба повернути. Околиці є синоватою. Звідси видно, немов як на долоні. І через таку оптику можна навіть зазирнути у вікна житлових будинків. Тут усе близько. Тому не дарма наші бійці повісили ось таку табличку. Снайпери у нас тут часто, вони, ми ж не знаємо точно, на якій вони там позиції можуть сьогодні працювати. Сьогодні можуть на одній позиції працювати, завтра на іншій позиції. Час від часу тишу порушують вибухи. Це не ГС, або розтяжка, або вух. В окопах нас супроводжує боєць на псевдопрофесор. Так побратими його назвали, бо багато знає. Пан Сергій із Кіровоградщини був головою сільради на війні 5-й рік. Коли почалася війна, у нас із сином була дилема, хто перший піде на фронт. Так вийшло, що ми на сімейній раді домовилися, що якщо його першого забирають, я остаюся з дівчатами, якщо мене перше забрати, він остається з дівчатами. Вийшло так, що його автобус на півгодини поїхав раніше за мій. Та вдома чоловік не всидів. Син відбув мобілізацію і повернувся, а пан Сергій пішов воювати. Тут на передовій професор-командир цієї позиції. Державі загрожувала небезпека. І разом з тим, коли береш поїздку і приходиш до матері, щоб її сина призвали по мобілізації, хоч і мій тоді вже був призваний, дивишся її в очі і розумієш, а вона тобі в очі говорить, що а чого ти сам не йдеш? І ти розумієш, що твоє місце там, а не на якому там кріслі в кабінеті. Тепер за плечима Сергія досвід запеклих боїв. Чоловік каже, побаченого та пережитого на фронті вистачить, щоб написати книжку. Том вийде чималенький. От тільки кінцівку своїх мемуарів хоче дописати в Донецьку. Адже певен, там уже зачекалися на Україну. Найбільший мій план – вийти із бригадою на кордони України, поставити прапор і вернутися додому. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».